Лембе, не платуй, давай, переселяй. Доброго дня. Закінчився сесійний тиждень. Зараз небезпека, яка тут нас тривала майже сутки, закінчилась. Хлопці відпочивають. Дуже дякую тим киянам, які прийшли їх підтримати вчора, позавчора. Автівки з крюками відтягнули. Спецпризначенцев оттянули. Судя по всему, если штурмы и будут, то не в парламентский тиждень. Обычно для этого раньше використовувался час 4 години ранку. И раньше це робилось все на вихідні, щоб народ не встигав підтягнутися. Зараз багато людей цікавить питання табору. Чому він змінився? Смотрите, вот это Мариинский парк, это новый кордон табору. Он проходит вот по, скажем так, вот этим столбам. Новый кордон табору. То есть он состоял раньше из трех частин. Первая частина – это Грушевского улица. Она осталась. И там был табор рух вызволения. Рух вызволения – это колишние військовые, хлопцы из батальона «Донбас», «Айдар», Збройних сил, ветерани. Це волонтери, майдановці, ну і є деякі народні депутати. Соболєв, Семенченко, Костенко. І друга частина – це оцей Мариинский парк. Його раніше займав рух нових сил Михайла Саакашвілі. І третя частина – це ця площа Конституції, тут стояла сцена і збиралися люди. Що зараз змінюється? Більша частина табору, котра була розташована в Мариинському парку, ми її залишаємо. От вона. Тут палатки, які раніше займав рух нових сил Михайла Саакашвілі. Як виходять з його заяви у вівторок, вони ще місяць тому цю частину залишили. От. Вона йде до аж вон туди, кінця Мариинського парку. Вони це зробили заяву після того, як у вівторок на Чачівських повстанців і хлопців з батальйону «Донбас» спецпризначенці здійснили напад біля Верховної Ради. Ви, напевно, бачили Порошенка, который, як і на блокаді, вручав годинники і нагороди бійцям і колишнього «Беркуту», і інших підрозділів. Ці бійці були в піжамах з сінцями, ну а нагороди він вручав за те, що вони нападали на ветеранів. Ветерани дали відсіч жорстку, але в рамках закону, тому і 6 затриманих хлопців і тячівських повстанців, в тому числі Малька безпосередньо з Закарпаття, відпустили без всяких підозр того ж дня. Ну і, звісно, є поранені із боку ветеранів. Тому було прийнято рішення, яке складається з двох частин. Перша частина – це військова частина. Після того, когда изменилась кількість людей, які здесь постійно проживають, ну от, то есть мінус хлопці з руху нових сил, з РНС, у нас гарнізон составляє бійці колишнього батальйону «Донбас», «Айдар», Збройних сил, волонтери, ну і тячівські повстанці. Друзі, ми пройшли Іловайськ, прийшли Дебальцево, нам потрібно беречь хлопців, тому з військової точки зору потрібно заботитися о найбільшій безпеки. Поэтому ми оставили от цю частину, яка прилягає безпосередньо до Грушевського. Тому що одним захищати оце частину проти величезних мас «Беркуту», Нацгвардії дуже-дуже
дуже було б необережно. Це військове рішення. Для мене воно є першочерговим. Ну і Єгор Соболєв теж зробив заяву політичну, що парламент може вважати це рішення як заохочення до подальших державницьких рішень. Всім відомо, що вчора Верховна Рада прийняла закон про антикорупційний суд в першому читанні. Зрозуміло, що там багато дурниць від Порошенка. Ну, перша дурниця, що не можуть судді бути залежні від президента, тому що ми бачимо депутатів, ми бачимо прокурорів, бачимо судді, бачимо мерів, бачимо міністрів, яких НАБУ ловить на розкраданні державної казни. І вони потім нас вчать, як нам жити по телебаченню. Ви пам'ятаєте, є такий депутат Розенблат. Вся розмова його з агентом НАБУ Катериною була записана і виложена і по телебаченню, і по інтернету. А потім він виграв всі суди. Суди підконтрольні Порошенко. Тому антикорупційний суд не має бути підконтрольним Порошенко. Для цього наші західні партнери повинні мати право вето на кандидатуру судді та інше. З цими правками будемо боротися до другого читання. І я вам даю слово, що мене ніхто не переконає, якщо в итоге всі хотілки Порошенка залишаться там, голосувати за нього. Но боротися треба. І Ігор зробив таку заяву. Для мене і для хлопців БТН Донбас особисто дуже важлива безпека. Тому, раз ми одні, раз всі за хлопців тільки моляться, підтримують, але дуже мало людей приходять фізично підтримати. Друзі, я должен беречь хлопців заради України. Це мій обов'язок. Тому таке рішення було прийнято. От вони згортаються намети. Зверніть увагу, раніше вони от возле Христа були, там, де зараз, видите, їздять машини. А тепер ми переходимо от аж там, де наш прапор. От тепер це нова границя табору. Залишаються дві частини. Це площа Конституції, це Грушевського. За все це відповідає рух нових сил. І хлопці будуть тримати цю територію проти будь-яких нападів. Друзі, давайте поговоримо відкрито. Я вважаю, і хлопці со мною згідні, що це єдиний зараз островок свободи в Україні, точно такий же, як раніше була територія Майдану. Зараз, прежде всего, із-за організаційних проблем, нам потрібно строїти дуже-дуже таку велику організацію, щоб піднімати людей, ми не можемо розширитися. Багато людей нас підтримують, говорять добрі слова, але ви бачите, ми набираємо зараз максимум там 20 тисяч людей. Треба більш відповідальніше, більш фахово підходити до керівництва і будівництва організації. От ви бачите, тут от ця нова лінія оборони на Грушевського. І вон ми бачимо. Вот эта невеличка территория Мариинского парка, которая прилегает вот к этим перилам, она залишилась. Вид ее, ну, явно легче охранять и отбивать. Вот. Так вот, друзья, пока мы тримаем вот цей плацдарм, вы повинны разуметь, что мы тримаем его для людей, для тех громадян Украины, которые в 14-м казали: «Хлопці, захищайте Украину, мы с вами». Хлопці захищали. Потім вони сказали: хлопці, зробіть, будь ласка, блокаду, тому що торгувати з ворогом – це погано. Це дуже погано. І вони це зробили. Потім пішли суди, хлопці почали арештовувати, почали їх бити. І дуже-дуже мало людей фізично ходили на суди, фізично їх підтримували. Хоча ми вдячні кожному, хто це робив. Тому ми готові приймати любую допомогу, ставати поруч з будь-яким громадянином України, який виступає за країну, за те, щоб була країна, велика Україна. Но
Друзі, ми повинні рахувати поточний стан справ. Поки народ не прокинеться, невеличка купка ветеранів може тримати тільки цей плацдарм. Тому ми ісходимо іменно з цього. Я бачу там деякі коментарі про бабло, яке закінчилось. Я розумію, що крім парахоботів і людей з Ольгіна, можливо, так думають деякі українці, тому що вони смотрять пропагандистські речі по телебаченню і прочим. Друзі, зверніть увагу. 4 місяці жити в цих наметах, на морозі, під кійками, під пропагандою можуть тільки ті хлопці, які у 14-му точно так же взяли на себе відповідальність і вмісто армії, якої спочатку не було у нас, захистили країну. По поводу денег, будь ласка, істочник фінансування, крім номера картки, сьогодні накидали люди, зверніть увагу, у нас потреби невеличкі, це волонтери привозять продукти. Друге, є оплата 2 біотуалетів, 4, і ще з тої сторони 2. Теплі речі приносять, все як на блокаді. І кормежка, побачите зараз самі. Дуже-дуже багато за гроші Курченка, Порошенка. Первоначально бредили за гроші Алініка, пам'ятаєте. Хлопці питаються омарами. Омари, краби, що на сьогодні? На сьогодні гречаний суп. Гречаний суп. За омарами. Ви бачите, такі гроші Курченка. Хлопці, на гроші Курченка можна було б купити лобстерів. Де лобстери? Лобстери ще не привезли. Поэтому, друзі, я можу вам відповідально заявити, що ми будемо тримати цей островок свободи для вас, для тих, хто і в 14-му, і в 4-му, і в 91-му хотів, щоб у нас все-таки ми змогли побудувати велику Україну. Ми це робимо для вас, заради вас. Но я як командир підрозділу, я зараз народний депутат, але ці хлопці, які зі мною воювали, потім ще 2 роки, вони мої не тільки бойові побратими, але я за них несу відповідальність. Тому я дуже багато речі роблю іменно з військової точки зору. Ми будемо тримати цей островок, будемо йти до людей, будемо будувати організацію, будемо людей піднімати, ми не здамося. Ми ні з ким домовлятися не збираємось. Друзі, дуже-дуже-дуже багато залежить від вас. Народ і армія повинні бути одним цілим. Іначе, хлопці, оці хлопці загиблі у Широкіно в лютому-квітні 2015-го. Оці хлопці загиблі в Углегірську 31.01.2015 року. Оці хлопці загиблі в бою під Логвиново 12.02.2015 року. Друзі, ветерани не можуть навести за вас лад в Україні. Вони можуть йти впереді, вони можуть забезпечити безпеку, вони можуть стати на майбутнє основою армії, спецслужб. Але тільки з народом, з величезними масами людей ми зможемо перемогти. Тому, хто хоче допомогти, поширіть цю інформацію, заходіть на сайт, на Facebook «Руху визволення». Хто може допомогти волонтерською, допомогти волонтеркою, будь ласка. Хто може фінансово, будь ласка, фінансово. Хто може приїхати сюди і стати до лав поруч з хлопцями, зробіть це. Друзі, ті, хто вважає, що саме основне у житті під пиво, бути з родиною, ходити на футбол, пам'ятайте ці слова. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, у тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним, самим і ніким не відібраний. Степан Бандера. Можна привлечь і цитату другі привести, але саме основне – бути рабом у собственной державі, либо согласиться на посаду надсмотрщика над рабами, как це роблять многие бывшие
колишні ветерани війни. Уїхати з країни – це одне. Боротися за країну під кійками спецпризначенців, ризикує свободою. У нас скільки хлопців зараз за ґратами. По телебаченню слухати, яких називають мародерами, і тримати тут оборону, це можуть робити тільки справжні захисники батьківщини. І я їм дуже вдячним, як і вам, тим, які допомагають їм. У нас все добре поки що. Дякую всім, хто переживає. Друзі, поки ми не побудуємо велику українську організацію за визволення країни від олігархів та зрадників, поки ми не зможемо збирати набагато більше людей, ми будемо боротися. І якщо потрібно, це буде армія одної людини. Якщо буде потрібно, це буде купка донбасівців. Але ми віримо, що ми зможемо об'єднатися заради України і перемогти не тільки духом, але й організаційно, політично. Ми обіцяємо, що ніхто не здасться, не домовиться. Нам це не дадуть зробити наші загиблі товариші на Майдані, на фронті. Слава Україні, друзі!